3 серпня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 2 по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Заразом українські воїни знищили 15 кацапських ударних дронів типу Шахет-136-131. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 12 артилерійських засобів на вогневих позиціях, одну радіолокаційну станцію, один пункт управління, 3 райони зосередження особового складу, 2 засоби протиповітряної оборони та 3 склади боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Українським саперам вдалося виявити та знешкодити 2 протипіхотні міни рашистів на шляху слідування до Запорізької атомної електростанції місії Міжнародного агентства з атомної енергії. У тимчасово окупованому Токмаку пролунали вибухи. Детонував склад з боєприпасами рашистів. Заразом здетонував склад боєприпасів рашистів в районі селища Дніпряни на Херсонщині. Вибухи також пролунали у тимчасово окупованому Бердянську, працювала ординська протиповітряна оборона. Зафіксовані влучання у місця скупчення рашистів. Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Москвабаду потужно палав склад кисневих акумуляторів. Також неподалік Москвабаду на залізниці спалили шафу керування.